У ЦНАПі Кам'янського Віолета Снігур працює адміністратором з моменту його відкриття. За цей час, каже, перелік послуг, що надають, значно збільшився. Зараз їх більше, ніж 470. Щоб оперативно надавати клієнтам інформацію, розповідає, треба знати і особливості законодавства, і документообігу. Задати усі питання, що виникають під час роботи, може на семінарах. Черговий такий провели у ЦНАПі. Семінари у нас регулярно проходять, та їх юстиція нам предоставляє для того, щоб ми могли краще орієнтуватися во всіх питаннях прийому громадян, консультації громадян, в питаннях реєстрації громадських об'єднань. Кожне діло воно викликає определені питання, тому що громадські об'єднання, вони, як правило, каждое вот само по себе оригинально, поэтому практически, ну, общее, да, мы знаем, как это делать, но бывают такие моменты, когда нужно выяснять, нужно консультироваться более подробно. Цього разу семінар від Управління державної реєстрації Південно-Східного міжрегіонального управління Мін'юсту провів В'ячеслав Кошовий. Каже, зазвичай розповідає співробітникам ЦНАПу про законодавчі зміни та пояснює правові нюанси. Основні теми семінара – це у нас особливості прийому документів адміністраторами ЦНАП. Це проблемні питання, які виникають під час цього прийому. Ну, деякі зміни, які відбулися в законодавстві, в заявах про державну реєстрацію. Ну, це основні такі моменти. Завдяки таким семінарам, розповідають співробітники ЦНАПу, можуть працювати ефективніше. Наразі в умовах карантину обробляють чимало заяв в онлайн-форматі. Дистанційно можуть надавати та оформлювати чи не половину послуг. Дізнатися перелік документів, які необхідні для подачі таких заявок, кажуть, можна на сайті міськради Кам'янського. Вікторія Корнєва, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».